у вересні вже почався процес підготовки бюджету на 16-й рік. Підготовлено відповідне розпорядження міського голови, де визначений порядок підготовки формування міського бюджету. І ми вже незалежно від державного бюджету, ми готуємо проєкт бюджету і плануємо десь в кінці листопада його винести на затвердження сесії. У вересні прийнято статут громади міста Чернівців, згідно якого громадяни міста є учасниками формування бюджету. Тобто громада, визначаючи якийсь важливий напрямок, який там використання бюджетних коштів, на їх погляд, потребує, як кажуть, виділення коштів, і він має важливе значення для міста, для громади, вони збирають 250 підписів, розміщують на сайті міської ради, відповідно направляється звернення до міського голови, він відповідним нашим органам, і ми готуємо відповідні пропозиції по включенню тих чи інших видатків до видатків нашого міського бюджету. На мій погляд, це дуже важливо, і я вважаю, що це дуже потрібно, тому що не завжди ми бачимо всі проблеми, які існують, а громаді є такі питання, які дійсно заслуговують уваги, і ми, і громада, тепер місто буде мати можливість її озвучити і мати вирішення при затвердженні, при виділенні коштів на затвердження затвердження бюджету. Збільшуються соціальні стандарти на 16-й рік, буде збільшення як мінімальної заробітної плати, так і відповідно виплат на 12,5%. Ну і зараз ми впевнені, що в проєкті бюджету будуть закладені всі видатки на захищені статті. Це на заробітну плату, енергоносії, медикаменти, харчування і саме основне на всі соціальні виплати для населення міста. І хотіла би звернути увагу, що хочемо, надіємося, що громада міста долучиться до формування міського бюджету. Для цього ми постараємось, фінансисти, провести обговорення формування міського бюджету максимально відкритим і прозорим. Будуть проводитись консультації з громадською радою і плануємо провести громадські слухання, де громада міста може висловити, крім того, що я сказала, свої бачення, свої критичні зауваження або свої пропозиції в тому чи іншому, як кажуть, напрямку видатків міського бюджету. Ну, у проєкті бюджету на 16-й рік. На сьогодні день ми розмістили на депозиті вільні кошти, які ми зарезервували для співфінансування по проектам, і ті кошти, які ще по тим чи іншим причинам розпорядники коштів ще не освоїли, ми їх розмістили на депозиті, і на сьогодні ми вже маємо майже 3,5 мільйона грошей, які ми заробили, бюджет міста заробив додатково. І я вже підрахувала, до кінця жовтня ми ще отримаємо десь близько 2,4 мільйона, тобто більше 6 мільйонів бюджет міста сам заробить на своїх грошах. На сьогоднішній день ми всі основні доходні джерела бюджету, які у нас закладені, виконуємо і перевиконуємо. Бюджет у нас виконаний за 9 місяців більше, ніж 121% і маємо перевиконання більше, ніж 80 мільйонів.